Тут представлені, розроблені і функціонують у нас сонячні панелі, от, сонячні електростанції, представлені електронні системи керування різними типами двигунів, мікропроцесорні системи керування. На цьому форумі будуть присутствувати представники. Якщо на цьому форумі будуть присутні представники виробництва керамічної промисловості, то ми готові на співпрацю і готові надати їм нашу продукцію. По експорту казеїну Голландія, Франція, Німеччина, Польща. Ведемо переговори з іншими країнами. В цьому році вже відгрузили в Грузію масло селянське, великі контейнера. В минулому році відгружали Турцію, Азербайджан. І проводимо зараз переговори з Республікою Молдова. Словаччина дуже сильна в питанні енергоефективності, і ми маємо передати свій досвід, а також і в інших сферах, харчовій переробці, наприклад. У нас з Україною чудові стосунки, і на них ніяк не вплинули ніякі чинники. На урядовому рівні і на підприємницькому співпраця тільки збільшується.